Добрий день, шановні колеги! Освітній проєкт «Наурок» розпочинає роботу Всеукраїнського освітянського форуму. І сьогодні ми з вами говоримо про оцінювання в новій українській школі. Дуже багато питань, ми маємо вже багато досвіду, але все одно є питання, які варто обговорити. І як завжди, перед початком форуму ми попросили вас поставити свої запитання нашим експертам, які сьогодні разом з нами шукатимуть відповіді на запитання і намагатимуться вирішити ті проблеми, які ми з вами бачимо. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, коментуйте, пишіть в чаті свої повідомлення, висловлюйте свою думку і діліться своїм досвідом, своїми враженнями. У нас на сьогодні заплановані 4 зустрічі і, можливо, не те, що можливо, напевно. Ви сьогодні почуєте запитання, одне запитання адресоване, однакові запитання адресовані різним спікерам. Це не помилка, ми навмисне так зробили, враховуючи те, що наші експерти мають великий досвід у викладанні різних дисциплін, і досвід цей різний, і тому, напевно, нам буде з вами корисно, важливо і цікаво почути відповіді на запитання від різних авторитетних експертів і від різних людей. Тому певні запитання можуть повторюватися, не дивуйтеся, не хвилюйтеся, так і було задумано. Перший наш спікер, якого я сьогодні із задоволенням представляю, це пан Владислав Кронгаус. Добрий день, пане Владиславе. Доброго дня. Пан Владислав – вчитель історії комунального закладу Харківський ліцей номер 3 Харківської міської ради. Пана Владислава ви, напевно, знаєте, вже бачили неодноразово і на вебінарах, і на конференціях, і, напевно, ви вже дивилися прекрасний, цікавий курс, який записав пан Владислав. Якщо ні, то подивіться, будь ласка, обов'язково. Там справді дуже багато цікавої і корисної інформації. А сьогодні ми маємо низку запитань, які я поставлю панові Владиславу, і ми разом з вами почуємо відповіді. Пане Владиславе, у нас є багато запитань, і я ставитиму їх в такій послідовності, як вони пов'язані між собою, як от я бачу між ними зв'язок. Але якщо у вас є певні коментарі, є якісь зауваження стосовно якихось думки, які ви хочете висловити стосовно тих питань, які ми порушуємо, будь ласка, не обмежити себе цими запитаннями, і ми можемо розглядати різні приклади і різні ситуації. Перше запитання від пана Олексія Сергієнко. Пан Олексій – вчитель громадянської освіти, і пан Сергій запитує нас про формувальне оцінювання. Формувальне оцінювання, до речі, викликало дуже багато запитань, напевно, через те, що ми асоціюємо оцінювання ГНУШ саме з формувальним оцінюванням. Хоча, крім формувального, ми застосовуємо ще інші види оцінювання. Так от, запитання від пана Олексія. Як формувальне оцінювання сприяє індивідуалізації навчання та адаптації до потреб учнів? Дякую за запитання. Ну, в цілому можна виділити насправді дуже багато форм оцінювання: точне оцінювання, формувальне оцінювання, підсумкове, діагностичне. Їх насправді велика кількість. Але в цілому давайте поставимо питання, з якою метою ми взагалі формувальне оцінювання використовуємо. В першу чергу, ми таким чином можемо відстежувати саме особистісний розвиток школярів, їх навчальний поступ, процес здобуття навчального досвіду як такої основи компетентності, на основі чого можемо розробляти вже індивідуальну освітню траєкторію учнів. І вочевидь, що коли ми добираємо потім диференціацію завдань, то ми можемо відштовхуватися від тої інформації, яку ми отримали в результаті формувального оцінювання. Ми для себе сформували загальне уявлення про те, наскільки ця тема, вона у дитини сформована, що вона знає, уміє, розуміє, і плюс ще як сформовані навчальні компетентності стосовно конкретної теми, конкретної галузі, якщо ми говоримо про галузь освітню. В цілому формувальне оцінювання воно відстежує навчання для того, щоб відстежувати поточний контроль, а потім вже надавати певні пропозиції щодо майбутніх дій. І от якраз таки відповідь на це запитання, вона буде полягати в тому, що
отримавши результати конкретного нашого учня або учениці, ми можемо сформувати конкретну траєкторію роботи. Це, вочевидь, може сприйматися колегами як щось таке космічне, тому що, якщо ми говоримо про 30 і більше дітей в класі, особистісно орієнтоване навчання забезпечувати дещо складно, але тим не менше. І ми також маємо не забувати, що формувальне оцінювання може бути використане для описаного зворотнього зв'язку. Ми можемо добирати різні форми і методи в залежності від формату роботи. Якщо ми говоримо про змішане, то це один підхід. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли діти відвідують школу очно, то це інший підхід. А є ще й третій, коли ми навчаємося дистанційно, і тут теж треба враховувати синхронний і асинхронний варіант. Але в цілому формувальне оцінювання, воно може сфокусувати нас на покращенні порівняно з попередніми найкращими досягненнями учня-учениці, якихось базові знання стосовно сформованості або несформованості навчальних компетентностей. І потім, коли ми будемо здійснювати вже підсумкове оцінювання, то ми оцю амплітуду, динаміку зможемо для себе відстежувати. Причому існує насправді величезна кількість запитань, чому саме формувальне оцінювання. Його мета полягає в тому, щоб досягнути успіху. Це спосіб, яким чином можна досягнути майстерності зрозуміло пояснювати дитині інформацію. Це така певна точка зростання із собою, таким, як ти був учора. Формувальне оцінювання, воно, очевидь, має певний алгоритм діяльності. Ми відштовхуємося від тих очікуваних результатів, які прописані в модельній навчальній програмі в державному стандарті. Це критерії оцінювання, які є в модельних навчальних програмах, в державному стандарті базової загальної середньої освіти, налаштування зворотнього зв'язку, що теж дуже важливо, рефлексії, самооцінювання та взаємооцінювання, поєднані з формувальним оцінюванням. І в цілому є насправді дуже багато технік. Це усні техніки, наприклад, тоді, коли ми пропонуємо дітям такі методики, як ТОП-10, дві зірки і побажання, римовані алгоритми або шпаргалки, або ми пропонуємо зібрати в наш портфель, в наш рюкзак основні якісь там приклади знання, якісь предмети, які відповідають темі заняття. Це можуть бути письмові, тоді коли ми пропонуємо вікторин, або схарактеризує одним реченням, або склади інтелект-карту, або ж на основі цифрового застосунку утвори хмаринку слів. Це можуть бути креативні. Наприклад, на основі прочитаної інформації давай спробуємо створити скрайб. Або ж це може бути лепбук, або це може бути створення коміксу, або це пропозиція створити плакат, чи скласти інфографіку. Це можуть бути візуальні техніки, такі як цеглинки, такі як смайлики, такі як малюнок, портрет тощо. І це треба враховувати, тому що коли ми говоримо про усні техніки формувального оцінювання, то їх насправді достатньо багато, і їх можна інтерпретувати між собою, інтегрувати із цифровими освітніми ресурсами для того, щоб це дітям було цікаво, адже провідна діяльність у дітей, які навчаються, наприклад, в 5-6 класі, вона все ж таки буде ігрова. Якщо ми будемо говорити про старші класи, то в старших класах ми все ж таки більше орієнтуємося за основу, беремо наповнення змісту, але нашаровуємо туди теж матеріал, який стосуватиметься і діяльнісного підходу, без якого нова українська школа неможлива. Але ж в цілому головне завдання формувального оцінювання – це отримати конкретний результат для того, щоб потім розробляти вже особистісно орієнтований підхід і таку стратегію педагогічну для того, як в подальшому ми можемо розкривати потенціал наших школярів. Дякую за відповідь, розлогу. Але от впритул до неї є ще одне у нас запитання про мотивацію. Як формувальне оцінювання впливає на мотивацію учнів до навчання та саморозвитку? Бо це дуже важливі чинники, дуже важливі аспекти нашої роботи. Так от, як воно впливає на мотивацію? Я вже почав говорити про те, що і в новій українській школі, і в старших класах, які навчаються за старими програмами,
Вочевидь, що мотивація має виходити на першорядне місце, тому що час від часу можна почути такі запитання, навіщо ми це вивчаємо. Очевидь, що діяльність підхід він має поєднуватися із практиками soft skills, тоді, коли ми відпрацьовуємо ті навички, які в перспективі ми можемо використовувати в нашому практичному житті. Зміст освіти, зміст модельних навчальних програм і підручників якраз цьому сприяє. Ми це можемо побачити на прикладі підручників 5-6 класу, які мають достатньо серйозну наповнюваність рубрики. Але це не може бути самоціллю вчителя тоді, коли ми будемо шукати способи мотивації учнів та учениць для того, щоб спрямовувати їх до навчальної діяльності та шукати якісь дієві практики, як же все ж таки заохотити їх через формувальне оцінювання або через інші якісь методики навчатися. Все в першу чергу буде залежати від атмосфери, в яка панує в колективі, рівня сформованості навчальних досягнень, певних викликів, які можуть виникати в умовах непередбачуваності, тому що у нас на сьогоднішній день це є пріоритетним напрямом, і ми маємо говорити про безпеку освітнього процесу, але причому втрачати зміст теж не варто. І я б сказав, що тут ключовою основою має бути пошук того, що дитині цікаво. От ми вже говорили про те, що формувальне оцінювання може виявляти таку траєкторію майбутнього розвитку особистісно орієнтованого наших школярів. Ми можемо закладати під час виконання формувального оцінювання запитання, які дозволять нам виявити сферу інтересів дитини. І тоді будемо інтегрувати до цієї сфери інтересів наш навчальний матеріал. Якщо це якісь обчислення, то ми можемо їх дещо переорієнтовувати під спортивні ігри, в залежності від того, які дітям цікаві музичні якісь композиції, твори мистецтва, якісь ігри, можливо, актуальні, які дітям можуть бути цікаві. На сьогоднішній день потенціал цифрових застосунків настільки великий, що ми можемо дійсно поєднувати, здавалося б, просто гру із засвоюванням навчального матеріалу, і найбільше те, що є, мабуть, найпріоритетнішим, це навчальних компетентностей. Дитина, яка виконує ті чи інші вправи, цифрові вправи, або ж виконує їх в класичному варіанті з підручником, вона може формувати це через певні рубрики, які є в підручнику. І це рубрики як для допитливих, так і рубрики, які стосуються якоїсь додаткової інформації, яка може бути не зовсім пов'язана із матеріалом, який вивчається, але автори, от якраз таки для того, щоб підвищити мотивацію, могли туди вставити якісь цікаві факти, якусь красиву картинку, не просто для того, щоб заповнити місце, а саме для того, щоб від неї відштовхуватися. Очевидно, що це і буде той педагогічний креатив. Ну і як мінімум, ті техніки формувального оцінювання, які я називав, вони можуть бути поєднуватися і із дослідницькими та творчими роботами. Коли дитина презентує свою роботу, це фактично і є тою мотивацією, бо ми знаємо класичну ситуацію, коли дитина підносить руку для того, щоб презентувати свою творчу роботу. Давайте порівняємо. Чи буде у нас однакова кількість дітей, які хочуть виходити до дошки і розв'язувати якусь математичну задачу, або писати речення, розбирати його на частини, виділяючи основу, або ж діти, які підготували якийсь цікавий творчий проєкт, хочуть його представити в класі. Очевидно, що мотивацію треба шукати в діяльнісному підході, а діяльнісний підхід це якраз таки і буде основою і оцінювання, і самопрезентації, і реалізації тих компетентностей, які передбачені новою українською школою. Причому я б хотів тут наголосити на тому, що нова українська школа передбачає 11 базових компетентностей. І ці 11 базових компетентностей, вони повинні у нас реалізовуватися на усіх предметах та інтегрованих курсах. Ми не будемо, наприклад, там виділяти окремо те, що має стосунок безпосередньо до моєї освітньої галузі чи немає. Бо інакше втрачається зміст. Плюс дуже цікавим є підходом все ж таки інтеграція курсів, тоді, коли ми одночасно можемо вивчати схожі або подібні теми в різних предметах, а потім на основі цієї інтеграції якраз таки у нас і будуть якісь дослідницькі та творчі роботи, створення есе, створення відео.
колеги можуть по-різному ставитися до штучного інтелекту, але от що стосується проєктної діяльності, то мені здається, що якраз таки там потенціал неймовірний, і тоді, коли вони будуть створювати якісь малюнки, картинки, коли ми будемо заохочувати їх і в оцінюванні баловому, чи заохочувати їх смайликами, якщо ми говоримо про емоційну рефлексію, це буде створювати таку атмосферу позитиву. Хоча на сьогоднішній день існує достатньо серйозна академічна свобода навчального закладу стосовно критеріїв оцінювання. У нас немає чітких інструкцій щодо того, як ми повинні оцінювати наших учнів та учениць. А вочевидь, що затверджуючи це питання рішенням педагогічної ради, доречно консультуватися із усіма учасниками освітнього процесу, тому що в мене, наприклад, є такий досвід, коли ми з дітками в 5 класі, коли вони до нас приходять із початкової школи, присвячуємо час на перших заняттях для того, щоб обговорити в цілому, а як буде здійснюватися процес оцінювання. Тому що в початковій школі бали їм ставилися, їх оцінювали в рівнях, і досвід показує, що для них може бути дещо травматичним цей перехід, якщо ми будемо занижувати оцінки або ж не заохочувати, а навпаки, намагатися певним чином сформувати уявлення, що вони мають якісь освітні втрати. Очевидно, що освітні втрати будуть існувати, тому що вчитель-предметник, який працюватиме в середній та в старшій школі, він спеціалізується на конкретному курсі інтегрованому або окремому предметі. Тоді як вчитель початкової школи, він охоплює всі навчальні курси або інтегровані курси, або окремі, і немає настільки великої можливості присвячувати увагу конкретному навчальному предмету. Тому розриви і втрати вони все одно будуть зберігатися, але при цьому тут дуже важливо все ж таки наголосити на тому, що треба шукати способи заохочувати дітей, особливо враховуючи, що той самий 5-6 клас він є адаптаційним. Я не кажу, що ми маємо бути настільки щедрими в оцінюванні, щоб виставляти всім 12 балів, але принаймні якісь шляхи для заохочування дітей можна знайти. Дякую вам, дякую. Просто проситься ще одне запитання. Я трошки пізніше планувала його поставити, але ви зараз говорили про оцінювання, про бали. Запитання від пані Олени. Пані Олена запитує, чи доцільно ставити учням 5 класу оцінку нижчу за 8 балів за усну відповідь? Розумієте, тут теж дуже цікаве питання. Якщо ми говоримо про учнів 5 класів, то у нас є чіткі рекомендації стосовно того, чи ми враховуємо перший семестр як оцінювання в балах чи ні. На початку, перед навчальним роком, ми повинні провести педагогічну раду, на якій ми колегіально маємо визначитися, яким чином у цей адаптаційний період першого семестру ми будемо оцінювати. Перехід після нового року умовно на балову частинку, він може бути достатньо травматичним, про що я вже сказав. Але з іншого боку, якщо ми будемо дітям пояснювати критерії і надавати можливість доопрацювати, надавати можливість набирати бали додатково, наприклад, під час усної відповіді дитина відповіла менше, ніж на оцінку 8 балів. Ми можемо запропонувати якісь форми роботи, які додатково дозволять нашому школяреві або школярці впродовж навчального заняття або вивчення теми підвищує цей рівень. До речі, тут ще один є дуже такий важливий момент, все ж таки, що ми саме оцінюємо. Конкретно усну відповідь на заняття, чи все ж таки ми говоримо про те, що ми потім виставляємо в свідоцтві навчальних досягнень. Там йде мова про рівень сформованості навчальних компетентностей. Вочевидь, що усна відповідь вона може відображати ту чи іншу навчальну компетентність, але в цілому, потім, коли ми заповнюємо на основі щоденника спостережень, які ми ведемо, де відслідковуємо динаміку успішності наших школярів, ми виставляємо рівень сформованості навчальних компетентностей, і вже на основі загальної оцінки можемо говорити про те, як дитина засвоїла навчальний матеріал на рівні семестру, на рівні навчального року, і тоді вже будемо говорити про якісь висновки. Тому, як на мене, то можна пропонувати комбінувати певні завдання,
так, щоб дитина могла набирати якусь частинку балів, наприклад, на уроці за усну відповідь, якусь іншу частинку в процесі колективної роботи або роботи в парах, в групах. Я рекомендую все ж таки робити якісь невеличкі дослідження там, де дітки працювали або самостійно, або в групах, або в командах. І це може бути накопичувальна така оцінка, яка буде сформована за результатами роботи на уроці, тому що тут же мова йде і про успішність, і про активність, і про наближеність до траєкторії особистого розвитку, і багато інших таких каменів спотикання, на яких ми можемо зосереджувати увагу. Але я ще раз хочу наголосити на двох речах. По-перше, я зовсім не заохочую до того, щоб ми виставляли всім на найвищі оцінки, а я тільки пропоную той підхід, щоб дитина вона могла самостійно привчатися, регулювати якість своєї роботи. Це і буде окремим елементом самооцінювання, що теж є дуже важливим тоді, коли наприкінці заняття вона дізнаватиметься про результат своєї роботи на уроці. Але ми всі знаємо, що нова українська школа вона передбачає повну конфіденційність інформації щодо результатів оцінювання вчителем конкретного школяра. Тому ми не маємо можливості наприкінці заняття сповіщати дитину в присутності інших про те, який результат в неї роботи на уроці. Це теж треба продумувати. Це прописано в методичних інструкціях. Тому в персональному порядку очевидно, що ми можемо розробляти певну таку траєкторію або виправлення цієї оцінки, якщо вона була недостатньою, або ж її коригування. І ще один такий важливий момент, коли виставляються тематичні бали, або коли виставляються семестрові оцінки, абсолютно це не означає, що ми повинні орієнтуватися на середньоарифметичне. Тобто, в разі, якщо ви бачите, що рівень сформованості навчальних компетентностей підвищився, ви можете заохочувати оцінками дітей до того, щоб вони в такому ж ключі продовжували працювати і надалі. Якщо ви бачите динаміку зниження результативності роботи на уроці, то вочевидь, то треба говорити про розробку якоїсь індивідуальної інструкції, як дитині потрібно працювати. Ну і я ще раз хочу наголосити, що все це залежить як від зовнішніх чинників, так і від формату навчання, в якому дитина навчається. Тому що набагато складніше, мені здається, все ж таки відстежити динаміку успішності дистанційно та ще й асинхронно, тоді, коли у нас практично відсутня можливість взагалі дитину бачити. Тоді виключно це може бути зворотній зв'язок, який дуже важливий і для встановлення між вчителем та здобувачем освіти і батьками, для того, щоб можна було впливати на результати, надавати методичні рекомендації. Дякую вам, пане Владиславе. І, напевно, останнє запитання. Запитання від Ольги Іванівни. Ольга Іванівна – вчитель історії. І вона запитує про вирішення конфліктних ситуацій. Запитання таке. Які стратегії ви використовуєте для вирішення конфліктних ситуацій, що можуть виникнути в процесі формувального оцінювання? Що ви порадите в цій ситуації? Справа в тому, що я, як теж вчитель історії, хочу зазначити, що в першу чергу ми маємо декілька таких моментів. По-перше, діти, які приходять до нас на навчання, вони вже мають сформовану мінімальну базу знань, яку вони приймають із курсу «Я досліджую світ», адже там і в модельних навчальних програмах авторства пані Савченка і Шияна вже передбачена громадянська та історична освітня галузь, яку ми тільки продовжуємо. До речі, це ну, такий ноу-хау, якого раніше не було, бо діти проходили в 5 клас, і фактично вони починали все спочатку. Вочевидь, ми маємо виявляти певний демократизм, але не завищуючи очікування з боку наших здобувачів освіти і їх батьків в першу чергу, тому що інакше це може бути чревати зловживаннями в бік підвищення оцінок. Перший семестр, якщо ми говоримо саме про оцінювання, він може бути заохочувальним, причому ми в перший раз минулого навчального року все ж таки практикували, щоб діти на рівному аспекті свої оцінювання відстежували. А в цьому навчальному році ми вже вирішили в 5-х класах оцінювати з самого початку. Практикували наступні стратегії. Перше – можливість перевиконати це завдання.
В разі, якщо дитина усвідомлює, які помилки були допущені, ми надаємо аналогічні або альтернативні завдання, які дитина може проробити, адже в будь-якому разі це буде заохоченням до того, щоб вона повторювала навчальні матеріали і відпрацьовувала в самостійному режимі навички роботи з різними групами джерел. Друге, все ж таки, я б рекомендував, щоб ви більше уваги присвятили самооцінюванню з дітьми. Цьому треба навчити, тому що далеко не всі це вміють. І є головне правило: самооцінювання повинно передувати оцінюванню вчителя. Тобто, якщо ми в результаті виконання певних прийомів, певних груп завдань, вчимо дитину самостійно оцінювати рівень сформованості своїх знань, виконання тих чи інших типів завдань, то вони менше будуть сприяти формуванню або появі таких от критичних ситуацій, коли доводиться втручатися інколи навіть адміністрації для того, щоб узгодити ці дії. І ще один дуже гарний приклад, він дуже простий, дієвий і не є для нас новим. Це все ж таки самооцінювання. Тоді, коли ми пропонуємо нашим школярам для того, щоб вони здійснювали взаємооцінювання, але в даному випадку я, наприклад, люблю шифрувати цю роботу для того, щоб дотримуватися об'єктивності в їх оцінюванні. А оскільки ми працюємо дистанційно, то переважно діти текст набирають, а не пишуть, тому навіть за почерком вони не бачать, хто виконував цю роботу. І оскільки ми це все виконуємо в процесі синхронному, то часу на те, щоб перегукуватися і одне одному говорити, чия робота кому дісталася, в них немає, а потім повертаємо. І вони дійсно погоджуються. До речі, діти ставляться до цього дуже відповідально в 5 класі. І для них це, ну, я б сказав, навіть велике задоволення, коли їм долучають таку можливість все ж таки перевірити чиюсь роботу, поставити оцінку. Але в них є при цьому розуміння і усвідомлення, що так само хтось інший перевіряє їх роботу. Звичайно, що потім є можливим і правильним етап самооцінювання. Після цього ми переходимо до оцінювання вчителем роботи. Але при цьому ми говоримо про те, що всі учасники освітнього процесу мали можливість ознайомитися, і на рефлексії це питання можна потім наприкінці заняття порушити. Дякую, дякую вам, пане Владиславе, за такі розлогі відповіді. Якщо чесно, я от слухаю і думаю, кожна ваша відповідь це окремий виступ, це окрема тема для вебінару або для іншої зустрічі. Але, на жаль, ми сьогодні у нас такий формат, ми обмежені в часі. Але я сподіваюся, що ми з вами ще побачимося неодноразово Обов'язково. і повернемося до питань, які хвилюють, цікавлять наших колег, і, зокрема, до оцінювання в новій українській школі. Дякую вам, пане Владиславе. Дякую.